50 бердичівських військовослужбовців завершили перенавчання, що проходило у рамках проєкту соціальної адаптації. Тримісячні курси проводив Вінницький міжрегіональний центр соціальної адаптації. Організатором виконання державної програми соціальної та професійної адаптації військовослужбовців виступив профільний державний департамент Міністерства оборони України. Військові запасу та ті, хто сьогодні служить у лавах Збройних сил України, освоювали основи малого підприємництва та організацію малого бізнесу на базі Бердичівської філії МАУП. Вирішивши пройти такі курси, військові вчинили вірно, переконані організатори перенавчання. Не всі люди у погонах, вступаючи у цивільне життя, виявляються готовими до нього. Здобуття основних знань у сфері малого бізнесу допоможе знівелювати певний дискомфорт від такої зміни у житті зрілих людей. Їхня тісна співпраця із військовими триватиме, впевнена директор колишньої Бердичівської філії, а тепер Житомирського інституту МАУП Тамара Семенюк. Навчальний заклад, який нещодавно підвищився у статусі, готовий прийняти послідовників нинішніх випускників. Справа в тому, що в лютому ми плануємо відкрити ще одну групу для тих, хто хоче освоїти основи володіння інформаційним технологіям, тобто основи інформатики для тих людей, які недосконало знають, як працювати на комп'ютері, робити ці операції, і, можливо, в майбутньому на кожній професії зараз це дуже важливий такий момент. Подальше у нас група буде плануватись, це квітневий набір, ну а далі вже будемо дивитись по міру того, як будемо набирати наших військовослужбовців. Відтепер те, що група бердичівських військових пройшла перенавчання та підвисила кваліфікацію, підтверджуватимуть свідоцтво державного зразка та кілька сертифікатів Державного департаменту Міноборони, МАУП та Міжрегіонального центру соціальної адаптації військовослужбовців. Держава вперше у цьому році взяла участь у фінансуванні проєкту. Чи слід у 2009-му очікувати на її допомогу тим військовим, котрі захочуть пройти подібні курси вслід за своїми товаришами по службі? Я з впевненістю можу сказати, що тим, хто йде за ними, обов'язково все це буде. Буде більше, буде краще. Інша справа, ну, може, будуть деякі труднощі, пов'язані саме з економічною кризою, яка, безумовно, накладає деякі корекції і на бюджет. Ми зараз з нетерпінням очікуємо бюджету Міністерства оборони. От. І тоді вже, коли ми побачимо, ми можемо сказати конкретно, чи зможуть ті, хто ще дійсно сьогодні в Бердичеві залишається і чекає, а чи буде продовження цих, які вже стали дійсно традиційними ці курси, от, тоді ми вже більш конкретно зможемо надати відповідь, в який час, в якому обсязі, з яким вузом, але це тільки після того, як буде прийнятий бюджет, не раніше.